Мій терплячий Спасителю, мій конаючий Ісусе, мій Боже, сьогодні за мене помираєш, переживаєш найтяжчі муки, стікаєш кров'ю на хресті, корчишся від болю у страшній агонії. Ти цього не заслужив, мій Боже. Ти не зробив нічого злого, ні найменшого гріха. А вмираєш розіп'ятий поряд зі злочинцями. Господи, чи є в цьому справедливість? Ти прийшов на землю, щоб мене спасти. Прийшов з любові, щоб мене притягти до себе, любові вічної. Все життя ти був слухняний Марії і Йосифові, слухняний волі Небесного Отця, слухняний аж до смерті. 3 роки ти ходив по цілій країні, йшов у найдальші села, хоч би за однією душею, щоб спасти усіх. Ти все зробив для нас, для мене. А що отримуєш взамін? За прощення гріхів, засуд на смерть. За оздоровлення, почування. За помножені хліби, оцет із жовчу. За воскресіння мертвих, розп'яття. Так відплачує людина Богові. В цьому немає справедливості, по-людськи немає. Та ти знав наперед усе, що тебе чекає. Знав і все рівно прийшов на землю. Знав про кожен біль і все рівно воплотився. Мій Боже, ти бажаєш тільки одного, мого спасіння. За мене ти терпиш. За мене вмираєш. Дякую тобі, мій розіп'ятий Господи. Дякую, що попри мою невірність ти мене любиш і за мене жертвуєшся. Дякую тобі. Прошу тільки одного для мене і для кожної людини. Щоб твою святу жертву не занедбали, а були гідними твоїми дітьми на землі і вічно з тобою у небі. Амінь. Oh.